Тим часом російський прем'єр Медведєв сьогодні побував у Криму. У Сімферополі запевнив, Москва створить ціле міністерство задля опікування проблемами півострова. Медведєв прибув на півострів з усім своїм численним урядовим ескортом. Перед початком зустрічі міністри активно вивчають на планшетах порядок денний та статистику проблемних галузей півострова. Офіційна мета візиту, цитую, ознайомлення з проблемою перехідного періоду. Серед перших у залі з'являється самопроголошений міський голова Севастополя Олексій Чалий. Згодом поруч з ним моститься спікер Верховної Ради Криму Константинов. Останнім заходить самопроголошений прем'єр Аксьонов. Він радо тисне руки міністрам. Про нагальні проблеми Медведєву першим доповідає Чалий. Нарікає російському прем'єрові на українських патріотів, які успішно заважали самозванцям і окупантам перепорядковувати держустанови України муніципалітетові. Во многих из них возникали злоупотребления, с которыми пришлось бороться, потому что они продолжали выполнять указания Киева, уничтожение документов, вывоз ценностей и так далее. Пришлось заменить целый ряд директоров, в общем, всерьез этим были заняты, но сейчас ситуация в основном спокойная на этих объектах. Також пожалілися на негаразди із банківською системою в Криму. Втім, Медведєв обіцяє, це все тимчасово, і кримці ніколи не пошкодують, що зробили правильний вибір. Жители Крыма должны только выиграть от присоединения к России. Мы обязаны это с вами обеспечить. Поэтому первое, о чем хотел бы сообщить, принято принципиальное решение о доведении пенсии в Крыму до среднероссийского уровня за счет специальной доплаты. Невдовзі збільшиться і кількість пасажирського транспорту, який доправлятиме росіян на півострів. Доки споруджуватимуть мости до Керчі, морська переправа працюватиме із удвічі більшою потужністю. А днями, за словами Медведєва, вже почнуть реконструювати кримські дороги. Агітував прем'єр і за відпочинок у Криму. Навіть пальцем пригрозив своєму уряду, аби підлеглі їхали у відпустку саме туди. Обращаюсь ко всім руководителям міністерств і відомств, які тут присутствують. Я имею в виду в том числе и ваши государственные учреждения, а также российские компании предоставят своим сотрудникам возможность провести отпуск именно в Крыму. Уверен, что многие наши граждане заново откроют для себя и чистое море, и уникальную природу, ну и, конечно, гостеприимство крымчан. Приїзд до Криму Медведєва засудили в українському МЗС, адже такий візит – це грубе порушення міждержавного спілкування і міжнародного права. Міністерство закордонних справ пообіцяло не залишити ці відвідини без уваги. Міністерство закордонних справ України у переданій сьогодні російській стороні ноті висловило категоричний протест російській стороні, наголосивши, що перебування офіційної особи іноземної держави на території України без відповідного та завчасного узгодження з українською стороною є грубим порушенням існуючих норм міждержавного спілкування та усталеної практики міжнародного протоколу.